воно приходить очистку з усіма документами і сертифікатами, тільки тоді вивозиться. І справа в тому, що ну, це не тому, що тут всі такі якби кристально чисті і чесні, просто система зроблена так, що ти, в принципі, цей метал радіоактивний, ти його потім нікуди не дінеш. Тобто пів проблеми вивезти його із зони. Його потім треба куди здати. Особливо, якщо це великі об'єми, то непомітно нікуди ти його не дінеш. І зараз на всіх пунктах прийому, на всіх металургійних комбінатах є свої дозиметристи. І будь-який факт, ну, скажімо так, виявлення чогось радіоактивного, це такий мегаскандал, куди одразу підключаються і СБУ, і міліція, і роддом. І, ну, одним словом, розумієте, що ну, от мені кажуть, там можна заплатити. Ну, ви розумієте, що вам прийдеться оплачувати, грубо кажучи, ну, декілька міністерств, і включаючи всіх міліціонерів по дорозі, по якій ви будете везти цю залізяку. Тобто це набагато простіше його просто почистити і вивезти чистим, ніж мати проблему з чимось радіоактивно забрудненим. Ми ось виїхали ми на територію так званої десятки, їдемо до станції. Ну, декілька слів про радіоактивне забруднення цієї території, ну і про перспективи цієї території. Якщо в 30-кілометровій зоні основне радіоактивне забруднення, це у нас такі конденсаційні випадіння таких уже, можна сказати, наших теплих і домашніх техногенних радіонуклідів, як цезій-137, стронцій-90, враховуючи періоди піврозпаду і активності цих радіонуклідів, ну, десь пару сотень років з головою вистачить для самоочищення території 30-кілометрової зони. Стили сховища для радіоактивних відходів тут же в зоні відчуження. Близько 1,5 мільйона кубометрів низько-середньоактивних відходів. Те, що я вам розповідав, траншеї там з глиняною гідроізоляцією. От, ну, можете собі уявити, 1,5 мільйона кубометрів. І по самим грубим оцінкам, на даний момент в зоні ще залишається до 10 мільйонів кубометрів ось таких радіоактивних відходів. І при тому, що, знову-таки, як я вже казав, це тільки низько-середньоактивні відходи. Під високоактивні трансуранові в Україні навіть ще не збудовані сховища. Отже, залишилось тільки декілька будинків від цього села, зараз ліворуч від дороги. Радгосна контора, і проводиш далі будеш дитячий садочок, ми там вийдемо, трохи прогуляємося. Now we are passing through the place with name temporary storage for radioactive waste, Kapachi. In this place, right side of the road was village with name Kapachi, and about 1,000 people used to live here. In the moment of the catastrophe, and after the catastrophe, after the evacuation, all houses in this village was destroyed and buried in trenches, and just few buildings in this village not was destroyed, for example, and територія забруднена. Ну, а такі вже не чіпали. От, що контора там ще в глибині є, млин залишився, дитячий садочок там з того боку, ферми залишились. От. Ну, от зараз ми вже десь в 4 кілометрах від станції по прямій, ну і рівень потихеньку починає підніматись. Ну, знов таки, це все ще, ну, вже, скажімо так, можна сказати, по українським нормам, це вже якби відхилення від природного фону, на десь до 0,3, да? От. Але це ми з вами стоїмо на асфальті. Асфальт, ну, по-перше, це новий асфальт, потім його миють періодично, і він якби як екран. І тільки ми почнемо сходити з асфальта, ми побачимо зовсім інші цифри. А, ну, бачите, вже до 0,4 допомогло. 51. Сейчас на дереве. Починаю пробивати. Ого, так багато. Все, сейчас сойдет с ума просто. Тут уже кричить. А там треба порог трішечки вище підняти, там стоїть просто, скажімо так, порог для нормального життя, там стоїть 0,3 по дефолту. От. Ну от знов-таки те, що ми вже з тобою говорили, на тему, що приблизно такий рівень в салоні літака. От, коли літак над хмарами піднімається, от із космосу до нас прилітає от такі от. От. Ну ми ж якби літаємо на літаках, от, ніби якби нічого. От.
Єдине, що там якби ми це отримуємо із космоса, ну скажімо так, чисту якби, енергію із космоса, тут ми маємо це випромінення із ґрунта. It's not harmful. For example, the same level we have in airplane. But for example, on the ground we'll have very different in 10 times different, yeah? Because now our device pretty close, stayed pretty close to radioactive source. До Зіни трохи з ума сошли. Тобто, чим ближче до землі, тим хуже. Ну, видите, тут можна ходити по таким штучкам, по дорожкам. І от там заброшений дитячий садик, одне з небагатьох зданий, які ще не знесли. Almost all buildings in the zone, not radioactive contaminated inside. Some buildings, for example, some buildings after the catastrophe was used like some storages or laboratories, and sometimes it's contaminated inside. But such usual buildings are not contaminated inside. Вот это реально круто. Это... Один, три. Два. Короче, нужно очень быстро... Нужно очень быстро туда и обратно. Очень быстро. Куда я лезу? Боже, куда я лезу? Now it's ну, все, домой возьмем. Что вы там нашли? Radioactive Wild Nature Park. А если комар укусит? Ну, комар укусит. Что же же? Це зараз вже, можна сказати, комарів немає тут. Якби приїхали тижні два, тому тут просто жах був. Звісно, просто з'їдав. Тут менше, чому до чого. Тут менше, так. Це все залишено на пам'ять? Ну, поламано. От. Ну так, тому що якби ми зараз під навісом, тобто все, що якби випадало зверху, відповідно, а от якщо ти поміряєш під стінкою, там де вода, вода стікала з даху, там будуть високі рівні. О, він прямо і блимає тобі червоним адським світом. Там там одиничка, а в помірі отут, де вода з даху стікає, ось. Ага, я только хотела тебе сказать. Марина Александровна, я нормально шарю. 10 юморов. Что такое? Ну, тут больше всего боку от дерева. Ха. 28. Я бежать. Пошел, да. А, да. Так, мой сдурел показывает 16 микрорентген. 19. А мне уже кажется, что у меня начинает болеть голова, или это я очень внушаю. Это тебе напищало. Нет, это все радиация. Ты что? Конечно. Родительский уголок. Ай, господи. Тут еще... Ой, блин, тут везде, короче, нужно очень аккуратно ходить. Оно тут все немало делает. Боже, вот как я люблю заброшки, я вообще кайфую. У тебя необычная заброшка. Слушайте, а что тут? Садик какой-то маленький, где тут детка играет? А? Садик, ну, судя по игрушкам, вот где-то здесь они и играли. Для села. А, это село. В селе тут без тысячи людей проживало. Боже, обожаю за то. Для села нормально. Это ребенок, что ли, интересно, оторвал голову игрушки? Нет, это радиация. Живая оторвала. Радиация и покончила. А это что такое? Если бы ты не знал, то... Свезло золотая осень, твоя вообще... Одобрен
Министерством образования для дошкольных. На вашего дошкольного возраста. А тут, кстати, показывает всего на 20. Да, так я же кажу, в середине будинки, как правило, чисто. А, то есть в середине можно сидеть, да? Тобто, якщо сюди спеціально нічого не занесли... Это свіжа, или это еще с тихим осталось? Ну, та ви поставили ж не... достатньо стара. Вчера? Оно достатньо стара, ти бачиш, це ще радянських часів, он бачиш. А чого ви її трогаєте? Ще написано київське... ГОСТ. На ГОСТ ще, УКОП-Союз. А з якої сторони? І ціна 1 рубль 80 копійок. Так що клас. Зося. Наторі законсервіруємо. Я пам'ятаю, як називали. Кака? Зося. Золота ось. Класно. До Толкаринаха вам подарили. Алфавіт. Та ви ще шукаєте? Зволновало. Посудка вам. Зволновало. Тут ця кімнатка... Ну, тут, звісно, треба акуратно. Видите, тут уже половина провалюється з потолка. Половина проваливается с пола. Короче, ну тут надо, я думаю, очень аккуратно ходить. Но здесь, кстати, всего 27 микрорентген, то есть тут нормально. Как бы в зданиях нормально. На улице стрёмно. В зданиях хорошо. Так, ладно, стрёмные. На этой стрёмной игрушке, пожалуй, Карина Александровна. Замри! Посреди комнаты замри. Да. Благодарю. Подожди, еще на фоне разрухи тебя надо запечатлеть. Мне нужно запечатлеть на фоне разрухи. Блин, смотри, вообще. Вот... Давай быстрее, потому что сейчас уйдут без нас. Так, побежали, побежали. Где люди, где люди? Откуда голос? Подожди, а... Так, еще не хватало заблудиться в радиоактивном детском садике. Давайте с вами заглянем везде. Лельгии там, вот, их там стягаются. Тут 27, то же самое. Блин, смотри, ай, ты, боже мой. Смотрите, даже подписано. Сказка «Репка», пособие по математике, пособие по изобразительному искусству, пособие по музыке. Даже вон какие-то пособия лежат. 26 то же самое. Книжки. Так, пойдем сюда. Штука неаутентичная. Так вот старая газета. Значит, ну, вот фотографы просто, знаешь, там любят какие-то там инсталляции работать, потому что это взагалі классика. Красиво, знаешь, разложить? Да, да, уже знаешь, как бы, ну, відповідно, виробився певний стиль чернобыльских фоток. Тобто сфоткати в чернобыльской зоне ляльку. Це вже якби плюс 10 до всіх скілів. Якщо на неї надіти протигазик дитячий, це, блін, 80-й леопатися. Це все просто. Веєром, блін, ти самий крутий фотограф. Тому тут, якщо заходиш в дитячий садочок в Прип'яті, там всі ляльки в протигазик стоять. Розсаджені по цим, по виколам. Це 52-го року. Идем, идем. В этом крыле мы еще не были. Тут все то же самое. Там тоже это, короче, детские спальни, походу. Может, так тут все рассредоточились, но у меня в кои-то веки эта фигня перестала пищать. У меня уже заложило уши. Конечно, пищит сильно, когда большое количество. Вот эти шкафчики детские, конечно, тут такое все стрёмное. Видите, там уже такие потолки провалены. Не будем сюда особо влазить. Вешалочки детские с ёжиками, с арбузиками, вешалки. Где мы еще встретились? Я еще не была, я еще вот тут была в самом конце. Тут, конечно, стрёмно, тут куча этой пыли. Всякое разное. Но вот это вот, серьезно, я не знаю, вот оно реально так осталось? Или это уже что-то расставленное, знаете, так красивенько, потому что вон, нам рассказывали там в Припяти эти... Куклы в противогазах. Ну, короче, мы еще с вами это увидим. Где-то я только что видела, Карина моя пробежала мимо.
Ладно, пойду фоток наделаю. Ну как крошечный, нормальный. Там еще комнат. Знаешь ли, у меня в садике был бассейн. А что это за мишка? У меня не было садика. Там еще комнат штук 5. Родительский уголок. Не, ну конечно, представить, как оно все. Что там такое? Радиоактивные пауки. Там, конечно, это все так заросло. Вообще, ну вы видели, я показывала с дороги. Вообще не было видно вообще, что здесь здание. Я его пыталась, стояли около этого памятника, пыталась я его как-то приблизить, и вообще ни разу не понятно, что тут что-то есть. То есть такое все заросшее вообще до невероятности. Ну, до зимы-то пока ведет себя прилично, не пищит. Здесь уже даже искусственные цветы повяли. Господи, ну, в принципе, вовки и кабаны, их на в Чернобыле зачем можно застрелить. Звичайно, коли дорослий, доросла звірюка, вона, ну, більш обережна, а малышня, вона ж не розуміє. От я якраз тільки фото. Вот смотрите, только что буквально переступили порог, и оно запищало. А ну-ка, пошли назад. Ну, просто я стоял. Так, зашли опять внутрь детского садика. И... Что там показывает? А вы там, посмотри, в 50-м лазают. Класс! Метр 50-м копошилося, но я просто зупинився, став і стою. От, і вони потихеньку стали до мене підходити. Ну, просто їм же ж цікаво, типу, а може, може це щось таке, що можна схавати. Да. Вони вас хотіли схавати? Ну, принаймні, вони прийшли подивитися. Вони думали об цьому. Подивитися, чи його можна їсти. Жесть! От, ну, маленькі зовсім. Чорнобильські волки, пасті їх відкриваються в ширину. Звичайно, що якби дорослі так би не підійшли. Дорослі тебе раніше побачать і заникаються. Ну, а народ-то всі, якби, всі міські, якби люди. Я кажу, ну, дивіться, дивіться, знімайте всі такі, ну, собачки якісь. Ну, звідки ж то собачки? Ні, собачки тут якби є біля людей. Ну, знову таки, собаки тут. Таких якби бродячих собак фактично немає, тому що вони тут, скажімо так, варені коні. Видите, ми буквально чуть-чуть відійшли, але все настільки заросло, що вже не видно навіть, що там тут садик є. Так, поїхали далі. Куди ми зараз там їдемо, я вже не пам'ятаю. Зараз розберемося. От сонце скрилось, може так хочеться. Вона була версія, що типу, вони настільки вже розпальцовані, що вони просто сидять на глибині і у цих малих віджимають батони.